якась пісня, ні о чому, вона щось кричить. Якийсь, що це? Ой, бо... Маличка ще не впала. Я пам'ятаю, що вона кричить і ноги задирає вище крыши. Боже, ребята, я її навіть не чую. Що це за бред? Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на мій канал Бурмаки Владислава або ж Бероджо. І сьогодні в цьому відео я запишу свою реакцію на Євробачення 2024. Це вже, вибачте мене, сьомий рік підряд. 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24 рік. Це вже сьомий рік, коли я записую відео про Євробачення. Сьогодні автоматично цим відео я розпочинаю свій євросезон. Я вже притягнув пальму на фон. Думаю, боже, як зробити відео ще красивішими і більш такими, знаєте, щоб їх було приємно дивитися. Ну, моє лице я не зміню, звісно. Кому я не подобаюсь, то це вже друге питання. Це вже в мене є тут карти Таро. Я насилаю срачку, пердячку. Якщо вам щось не подобається, будьте готові, да, що на вас щось буде от погане, якась порча. Я вмію наводити, не переживайте. Вже на трьох сусідів навів, то ще на вас наведу. Будете в мене тут от возбухати там в коментарях. Якщо щось не подобається, зразу знайте, що на вас буде вінець безбрачія. Будемо з вами, як і раніше, проводити наші вечори, слухати пісні Євробачення, кайфувати, веселитися і проводити весело час. Хто нам щось скаже? Якщо хтось скаже, ми пошлемо їх в одне місце, як казав Данилко, і скажемо до побачення. Іди в пізду. А поки що розпочинаємо це відео. Якщо вам, кстати, ви хочете підтримати мене, того що ну зараз підтримка дуже важлива, то поставте лайк, будь ласка, напишіть коментар того, що це продвигає відео, і от його більше людей бачать, а я стараюся і хочу, щоб ви все дивилися. Тому підписуйтеся, будемо знову святкувати 10 тисяч підписників. Це, звісно, круто все. Будь ласка, якщо вам не важко, підтримайте мене. Там в описі є банка з помідорами. Ми туди збираємо по 10, по 15, по 20 гривень. Буквально, знаєте, підтримати молоде покоління, яке радує вас своїми, значить, відео. Ой, і все. Якщо вам сподобається, звісно, відео. Якщо не сподобається, ну то пам'ятаємо про порчу і срачку, пердячку. Так, я зайшов на офіційний сайт eurovisionworld.com. Значить, нас тут Україна на першому місці по букмекерам покажу. У нас 9% на перемогу, так само, як в Ісландії. Бо Ісландію, я чув, там планує хтось представляти з Палестини, а зараз Палестину підтримує, можна сказати, навіть більше людей, ніж Ізраїль. Давайте от двигатися. У нас скільки заявок на даний момент є перші, кого ми послухаємо. І от будемо вже складати враження про цей рік Євробачення. Значить, ми послухаємо. Ірландія у нас є, Франція вже представлена, Люксембург недавно, буквально позавчора пройшов їх нацвідбір, значить Словенія, Албанія і Чехія. Давайте розпочинати з самого низу. 36-го місця по букмекерам. Так, значить, у нас Чехію буде представляти Айко з піснею «Pedestal». Айко, «Pedestal», «Pedestal». А! Господи! Так, ждіть, щось вона так почала кричати. Так, Айко. Добренько, я розумію, чи вона зараз на передостанньому місці, чи на якому. Вокала нема. Образ такий, знаєте, такої дівчинки на героїні. Бодік от Дуа Ліпи. Мені подобається, як їхній відбор проходить. Якийсь концертний зал а-ля, знаєте, на тисячу людей, навіть не на тисячу, на 500 людей максимум. Ну такі, в них раніше такі відбори були класні. А зараз, що це таке? Що з неї з голосом? Що в неї? Фу, тут настільки жахливий звук і взагалі картинка ще більш-менш, ладно, а от звук взагалі якийсь такий слабенький. І я щось не можу зрозуміти, що вони хотіли цим доказати оцім от. Це виглядає, будто би якийсь 2005 рік. Жопа й трусить, господи, яка в неї жопа. Жопа. Я не розумію. Ладно, я розумію, що це останнє місце. Ну, Чехія, ви серйозно, ви такі класні пісні посилали останні 2 роки. І зараз ви вибрали таке. За неї ж хтось голосував. Люди стоять, вона танцює, а люди стоять як мертві. Господи, допоможи. Я хотів позитивне відео, ну що там мені вона? Ні о чом. Фу,
Фу, господи, хто таке вибирає Євробачення? Я вас умоляю. У нас люди, які там критикують український нацвідбір, подивіться на оце. І ви зразу поймете, що у нас навіть якщо поїде ла-ла-ла, це вже буде прекрасно. Боже, ребята, я її навіть не чую. Що це за бред? Хто таке вибирає? Мені не подобається. Це моя суб'єктивна думка, але мені взагалі це не подобається. Взагалі, я не розумію, що тут відбувається. Якась пісня, ні о чому. Вона щось кричить. Якісь, що це? Хто це за це голосує? Як таке можна послати? Фу, я в замішательстві. Що це? Що вона репениться? Що ти репенишся? Успокойся. Ноги підніма. От як я на фізкультурі я такі вправи колись робив в школі. Коли ходив туди раз в рік на ту фізкультуру. Але не чую. От якщо ви зараз попросите мене наспівати цю пісню, я взагалі нічого не наспіваю. І я пам'ятаю, що вона кричить і ноги задирає вище криші. Іди в спортзал і задирай. Я бачу, що в тебе жопа накачана. Це твій плюс. Но! Це якась вона така странна мені. Странна. Фу, це не для мене музика. І мені здається, за це ніхто не буде. Вона в фінал не вийдеться, пісенька. Вони вже можуть відмовлятися від участі і казати, ми не їдемо на Євробачення. Боже, ну що це за бред? Господи, вам нравиться? Напишіть в коментарях. Вам оце нравиться? Оце. Оце чорті що. От вам воно нравиться? Угу. Thank you very much. Спасибо. Я взагалі цього не розумію. Це якийсь бред. Бред сивої кобили. Бред сивої кобили просто. Значить, ребятки, пісня в нас називається «П'єдестал». Значить, читаю вам переклад. Ваше вибачення нічого не означає, коли все інше залишається тим самим. Залишається тим самим. Ти мовчиш, я стану жорстокою. А все інше залишається без змін. Я втомилася пояснювати тобі лайно. Я віддам всю любов собі. І тоді я справді буду вільною. Я справді буду вільною. І я, мені потрібно навчитися. Поставити себе на п'єдестал. Я буду любити. Короче, феміністка в нас на Євробаченні. Я щось зразу таки подумав, що це феміністка. Я буду себе любити. Я буду любити себе більше, любити себе. Я нічого не маю проти фемінізму, але це виражено, це якось так ні о чому, знаєте. Вже лучше хай Джері Хейл співає про Бога і не насилує нам мозги. Хоч пісенька хороша в Джері Хейл, а це слухати невозможно. Я це собі ніколи не додав в плейлист. Переходимо до Албанії. Боже, Албанія. От Албанія мені цікава, тому що Албанії завжди представляють такі жінки з вокалом і баладами такими, або Ранела Хаяті, або жінки з вокалом. Тут одна із двох. Албанія у нас представляє Беса з піснею Жемрен Доре. Пісня називається «Серце в долоні» про любов. Боже. Балкани люблять це все співати. Ну, Албанія, як завжди, сцена така слабенька. Боже. Ну, коротше. Що це таке мені вилазить? Боже, у нас тут в неї такі... В неї така душа. Така в неї душа хороша. Така прям вискакує. Образ в неї хороший. Мені подобається, як вона виглядає. Наколота, натягнута, знаєте, оце все албанська, ця краса, оце от... Як це? Східна Європа, оце от, але вона така возрастна жінка. Іди оцю, що це за реклама мені тут? Оце те, що ми всі ждемо до Албанії. Знаєте, кого вона мені напоминає? Оце таке от якась королева чи що, чи якась оця статуя свободи. Тільки трошки, знаєте, така от космічна. Де вони там взагалі беруться на цій Албанії, ці жіночки оці? Отакі от, знаєте, отакої посадки. Де вони там беруться? А кербіш спір, а кендерш пиш пор. Не знаю, я люблю. Я розумію, що ця пісня не займе високе місце, але от я от і вірю. Оцій жінці я вірю. Вона от займається оцею музикою все життя, і вона вмре, буде співати оцю пісню, понімаєте? От я їй вірю. А оце, що була Чехія, чисто здрасте, мені не подобається. Вокал хороший. Хороший вокал. В неї супер вокал, я б навіть сказав. Ну ладно, може не супер. Хороший, нормальний вокал. Образ вона поміняє. Албанія, як завжди, в своєму стилі. Тут нічого нового, нічого старого. Пісня – балада. Не сильно хітова. Щоб, ну, це не зиме, реально. Це може навіть у фінал не войти. Але от, знаєте, від Албанії ожидати другого не можна було. От тільки отаке.
Ну є, хук є, хук є, хук не сильний, хук це о-о-о-о. Ну не сильний хук, знаєте, пісня не запам'ятається. Я пам'ятаю, що це от вокальна пісня. От я слухаю, але я забуваю. Ой. Боже, плаче, це, мабуть, вона вже виграла, чи що? Чи це вона така трогательна жінка? Ну оце от, що вона всунула оцей от речитатив, чи що це? Репчик. Добре, оце, оцей момент мені не сочетається з її образом, з її піснею. І вона якось, знаєте, написали, може це її пісню таку написали, а вона сама не розуміє, як її виглядають в цій пісні. О, я це так це зараз бачу. Знаєте, щось якесь таке, написали їй цю пісню. О, хорошо. Оцей момент був лишній, мені кажеться. Він взагалі ніяк не вписується. Ой, бо... Малишка ще не впала. Господи, прости. Ну, Албанія в своєму стилі. Тут ніколи не було все на вищому рівні. Тут завжди отак. Отак от все. Там чуть впала, там чуть непонятно, що за пісня. По привичці все. Жалко, що не поїхала в свій час Ареліна Арочка. Ну, нормально. Знаєте, для свого 30-го місця нормально. Шпіке, шпіке, шпіке. Ребятки, пишіть, як вам ця пісня. Юніверсу у нас на фоні. Який чоловік в космосі. Рар, рар, боже, ну така вже вона валютна. От валютна, на неї дивися, вона от валюта. Це жінка. Оце в неї вона в себе вклала грошей. І підтяжку лиця, губи, нос, очі, там я не знаю, що ще можна зробити. Його жопу накачала, сісічки, грудиночку собі зробила. Що ще можна зробити? Багато чого можна. Щелепу переробити, знаєте, можна скули додати. Оце все в ній є. Оце вся доброта от пластичної хірургії. Там, мабуть, в них один пластичний хірург на всю Албанію. І вона от така наївна албанська. Ну, я про неї сказати, що надіюся, я не можу. Ой, не знаю. Далі в нас йде Словенія. Ще одна пісня, яка буквально на одну сходинку вище Албанії. Ну, побачимо. Ну, чесно, про Албанію навіть не хочеться читати, про що там та пісня. Про любов, про щось розбите серце, або про пластичну операцію. Знаєте, чисто не цікаво. Пісня називається «Вероніка». Ну, тут уже якась молода жінка, така, знаєте, травесті якась діва. Я сховалась у річці і пішла в тиху ніч з гучними коробками. Безмовні крики про допомогу. Знайди мене, рани мене, захисти мене, коли ти ловиш мене, коли ти залишаєш мене, підійми мене, відпусти мене, кохай мене. Хто, коротше, пісня про любов, я, ти, Вероніка, скільки вона знає твою істину. Пісня у нас про Вероніку, я, ти, Вероніка. Ми всі Вероніка, я так поняв. Ну, ми знаємо, хто саме настояща Вероніка у нас, да? У нас саме настояща Вероніка ось тут. Так, боже, яка вона жіночка, мені прям нравиться. Така прям ноготки. Така прям, знаєте, синя атмосфера, блондіночка така, ух. Ногті зробила собі. Підводна зйомка у нас іде тут. Покажу, у нас якийсь мужик плаває в воді. Це цікавий кліп. Начало мені нравиться. Чого вона на уровні з Албанією, ця пісня? Мене, звісно, удивляє. Ну, люди, мабуть, не вірять в перемогу її. Ну, не така зовнішність, звісно, цікава. Не знаю, мені подобається, це така загадкова пісня. От загадкова пісня. Що поганого в цій пісні? Мені подобається. От чесно. Поки що найкраще, яку ми слухали сьогодні. Вау, ну таке ж дуже цікаво. Даже якісь народні мотиви проскакують, чи що. Ну я так розумію, Калуш показали всім, що народні мотиви це хорошо. Ну вона прям така, видно, що богиня, а вона от породіста, не дивися зразу, порода, от видно, що вона вже прирожденна артистка. Ну вона прям така валютна і така голенька, намазана, серебриста, така, знаєш, як ртуть розлила. І мамка бігає, кричить по хаті, що ти розлила, зараз отруєшся, умреш. Ра! Оцей момент ра прикольний, а сама пісня, от приспів, я так розумію, це був, чи що це було, то якесь таке от куплетик оцей. Ну в кліпі голі мужики, це, звісно, завжди срабатує. Але вони в якихось таких позах, хоч вряжаться непонятних.
Що це вже не особо красиво, а це жінки ще лежим. Ну така, прям, знаєте, повзе у вогонь. Нащо ж ти повзеш у вогонь, моя красавиця? У вогонь нема смисла повзти, ти згориш. Хіба що якщо ти не Дайнеріс, буренароджена. Ну, я її не наспіваю цю пісню. Але вона може гарно, знаєте, зробити перформанс. І за счет перформанса тільки увійти в фінал. А так, то поки що... Ну, це все одно хорошо. Тут прям голос в кінці проявляється, Вероніка. Щоб прям шанси на перемогу в цій пісні немає, в самої пісні. Тут може тільки витащити от візуал, знаєте, як на сцені це буде виглядати, от тоді, от да, от тоді може класно бути. Текст пісні ні о чом, можна сказати, ми з вами почитали, там, знаєте, особо нічого, нема такого нормального. Ну, от з цього, що ми послухали, це найсильніше. Поки що Чехія, це взагалі непонятно, що Албанія, це така звикла, наївна албанська дівчинка в нас тут, і Словенія, це щось таке загадкове. Пісня така слабенька, а от номер можна зробити під цю пісню хороший. І давайте послухаємо Люксембург, який у нас на 30-му місці по букмекерам. Ніхто не вірить, що це переможе. І, кстати, я знаю, що в Люксембурга там була одна учасниця, яка от мала перемогти. І всі думали, що вона переможе, і всі голосували. І там реально я навіть чув цю пісню. Я от оцю переможницю не чув, а та мені попадала. І всі, ну, якби репостили там пабліки, і всі казали, що це класна пісня. Ну, щось проголосували там хтось, я не знаю, як там відбір проходить у них, проголосували за якусь раю, чи що, як воно там, рає, ні, не рає, талі. Тут вже може щось буде получше, бо Люксембург у нас повернувся на Євробачення, його вже давним-давно не було, і от він повернувся, це ця країна, провели відбір, в них там масштабно все, сцена класна, все круто. У нас живий вокал, так, танцюльки, Так, у нас французька мова, ну Люксембург у нас знається на французькій, там в них здається це офіційна мова або одна із офіційних. Ну чесно, хочеться спочатку сказати за її образ. Якась така пісенька, знаєте, Ольва, Ольва, Желевуа, щось, що їй наліпенили на ті очі, що вона в якомусь такому... Камбідрезіку. Що це камбідрезік? Шкіряний. Що, куди цей камбідрезік совує? Мені він не асоціюється з піснею. Ну танці, звісно, танцюльки тут теж дивні, як на мене. Якісь дві дівчинки згорбилися. Льва, ха мама. Ольва, ольва. Ну, французька мова красива, добренько. Видно, що не попадає в ноти, трошки боїться, може переживає, це нормально. Видно, що вона молода, тобто вона ще не досвідчена. Це зразу видно, що вона не досвідчена, що вона стоїть на сцені таке боїться. На Євробаченні зараз модно посилати от таких от артистів молодих. Ну, крім Албанії. Там, в Албанії, у нас свої закони. Наївні албанські дівчинці грають по своїм правилам. Ні, ну пісня сама прикольна така. Та-та-та-та-та-та. Ну, пісня щось напоминає, так. Да. Ця пісня щось напоминає, зразу чути, що вона щось напоминає. Погано це чи хорошо? Є такі пісні, от багато. І є навіть молдавські оці пісні. Та-та-та-та-та-та. Знає, на свадьбу якась така легка, літня пісенька така у нас тут. Вона трішки розкріпостилася, така, знаєте, стала. Більше. Вона якась така дерев'яна все одно мені. От я дивлюся на неї, вона дерев'яна. Дерев'яна. От танцюристи танцюють. Танцюристів є свій якісь там плавні рухи, такі щось у них є. Дивиться на них, ну танцюють, да й танцюють. А вона така як тумбочка, мені чесне слово. Ну чесно, якщо представити, що ця пісня переможе, теж не... Ну, як вона може перемогти, ця пісня? Ха-ха. Ха. Якісь там мухи в них літають, чи що? Ну, сцена хороша, да. Відбір у них хороший. Якби як вернулися помпезно. Пісня непогана, але не переможна. Чисто так, знаєте, поучаствувати можна. От знаєте, що я поняв? Ця пісня не для сцени. Оця пісня для радіо.
Ольва, їдеш собі там десь по французької дорогі, там без ямок, виходить, понятно, що їдеш собі отако в очках. Сонце в очі світить, і їдеш там десь по набережної, да? Середземне море, там їдеш в такої маєш кабріолеті. Оця пісня Ольва, ти їдеш там, курку якусь збив, там вона відлетіла. Їдеш там, якогось оленя збив, теж він відкинув собі, та й все. Хто там тебе доловить? Чисто кому ти там треба? Це ж Франція, французи, вони зловлять, вони його підберуть, де будуть готові з нього там фуагра, жу, шу, ру, ти розумієте, це ж там повороти. Ну зараз побачимо, вона голос свій должна проявити. Хоч цвіта, кольори приємні, такі от. Голос є. Може, їй треба було, звісно, яке ехо наложити на цей момент, коли вона співає, щоб він був такий, знаєте, щелепу защемило. Ви поняли, да? Ну, пісня така, знаєте, от 30-те місце її пророче, так воно десь і буде, даже в фінал не вийде, напевно. Євробачення загрузило 10 годин Epic Sex Guy. 10 годин? Я в шокі. Оце-то вони збирають перегляди. Добренько, далі у нас Ірландія, боже. Йдемо до Ірландії скоренько, подивимося, що вже там, що Ірландії, що вже там таке. Значить, Бамбі Тхук, Тхук, з піснею Doomsday Blue. Doomsday Blue. Ребятки, у мене флешбек іде, що це мені, що воно вискакує це знизу? У мене флешбеки Німеччини 2016 року. От костюмчик, образ такий, знаєте, така лялечка теж така. Тільки це таке, як восстала з мертвих якась, боже. Мати Тереза, то живіше виглядає. Що Євробачення виглядає так, ніби туди відправляють якийсь хлам? Отже, я дивлюсь на це таке, як хлам, чесно. Що за пісенька? Що, як вона починається? Якісь, знаєте, от випускники університетів. Цікаво. Поки що я не врубаюся, звісно, до кінця, але давайте далі. Трошки так. О. Ну, ми тут на контрасті граємо. Оце мені цікавіше дивитися, але якось все одно це так, знаєте. Виступ в цирку. От ми дивимося цирк. А, в нас тут, коротше, Дамблдор. Дамблдор на фоні є щось там бігає чи що. У нас тут силочка до Лорін, значить оці всі знаки, оці всякі руни, чи як це називається, на фоні теж. Що ви копіруєте переможці минулого року? Робіть щось своє, придумляйте. Мене саме більше лякає, що вона прям живе в цьому. От я дивлюсь, як вона просинається, і оце так от і ходить по хаті, ну по квартирі, чи де вона там. Отако от. Це що, Ірландія, чи що за країну дивиться? Ірландія, так? Да, біля Лондона, там недалеко. І отако от вона така ходить, знаєте, живе, отака помеша. Отака, знаєте, прикукунена. От якась вона мені така, знаєте, прикукунена трохи. Це як буде в мене пісня, а от... Як це правильно називається? Мюзикл. Ну цей момент, звісно, прикольний. Це коли вона от кричить щось там непонятне, лай, мені це не подобається. Але цей момент переходу в це розове щось, і от як вона пум-пум-пум, оце от пум-пум-пум. Бо оце прикольно, мені подобається. Оце в мене визиває емоцію, я так дивлюся. Це не якийсь там попередній от пісенька оця Люксембурга, яку я навіть не пам'ятаю, я навіть наспівати її зараз не зможу. В Україні буде менше конкурентів, це нам на руку. Єдине, що от престиж конкурсу втрачається через такі пісні. Ну ладно, це ще тільки начало, може ще у нас будуть хороші пісні. Знаєте, якісь от зараз, коли це червоне почалось, я зловив вайб Леді Гаги. Гагунька, це ти? Признавайся, Гагунька. А, в неї одне око, чи це два в неї око? Вона як Меловін, коротше. Одне око в неї біленьке таке. Виглядає як Леді Гага, тільки трохи така, знаєте, десь згубила свій вокал. Your
тільки не забуваємо, що в Леді Гаги, знаєте, такі вокальні пісні, такі хітові. А це якесь таке, що вона співає, що, кому вона це співає. Тобто вже лучше б скопірувала якусь пісню Леді Гаги, знаєте, вдохновилася, або декілька пісень в одну напихала, пішла, зробила похоже. І всі казали, да, це Леді Гага. Як казали на цю Bad Romance Елена Цегрину, 2021 рік. Да, 21. Ель Діабло то. Так само і це могли б. Бум. А люди сидять мертві. Боже, якийсь дядько там головою махає. Що ти махаєш? Такий відбір. У нас, чесно вам скажу, такий відбір. Я якийсь токсичний сьогодні. Чи що? Ні, у мене хороший настрій. Це якесь таке, от ми слухаємо, знаєте. Ну, от таке, от, начало сезону тухле. Що сказати? Мене радує, що в нас в метро, у минулому році, у метро, зробили в 100 раз лучший відбір. Понімаєте, в них в Ірландії там зарплати вище криші, все вище, лучше криші. Оце тільки Люксембург зробив нормальний відбір, і то тільки через те, що вони вертаються на Євробачення і хочуть якби якось щось там запомниться нам. Щоб ми не забували, що є така країна. Ну, це таке, ладно. Ірландія, що їм мішає? У них що, війна? На Ісландії вулкани звергаються, а в Ірландії там зарплати, там все супер, пиво п'ють. Оце, наверное, може вони через пиво. Оце все пиво п'ють, де мозги одмирають, де вони таке записують. Хто таке дивиться? Шоу нам. Буквочки Z на фоні я бачу, завуалірувані якісь. Це якийсь такий виклик суспільству, я не знаю. Я чисто із вихованості додивлюся до кінця. Тепер вона кричить. Ну це не я, це не о чому. Всі це нравиться, ну це, знаєте, це треба, це жити у цим треба. А як я, дивіться, я сижу, да, знаєте, от я сижу собі, в мене тут от піца, ну вже травень місяць, фінал. Не сумніваюся, що це пройде фінал, півфінал. Ура, там Євробачення, там ведучі говорять. І це я сижу і дивлюся, як це вона кричить. Я хочу повеселитися, розслабитися. Не подобає мені ця пісенька, п'єсенка. Не знаю, це даже пісенкою важко назвати. Але вона на 17-му місці. Ну, наверно, за рахунок своєї екстравагантності. Іди в пізду. Так, ну що, у нас Франція йде. Подожди. Францію представляє Слімане з піснею «Мон Амур». «Мон Амур», добренько. Стандартна, кохана моя, «Мон Амур». Кохана, скажи мені, про що ти думаєш, якщо це має якийсь сенс, вибач, якщо я тобі заважаю. Такий мужичок, волохата рука. Ну, мені подобається, звісно, ця волохата рука, це, звісно, теж має свій шарм, да? Французи, вони ж теж всі волохаті там, в деяких определених місцях. А, то він весь бородатий такий. Ну це красиво, знаєте, як хороше завершення сьогоднішньої нашої реакції. Оце хоч нормальна, одна єдина нормальна пісня, яка... Ну, я з перших минут не думаю, що це переможна пісня. Хоч в темноті я так, знаєте, його добре не бачу зараз. Може яркість збільшить. Ну я щось його сильно не бачу. Актор з якогось фільму про вікінгу. Така балада. Значить, у нас костюмчик із серебряних оцих штучок. І він такий бородка, все нафуфиряно в нього, коротше. Молодець, мені подобається поки що. Це прям не вау, не супер-пупер, але як хорошо представити Францію, можна використовувати такий момент. Така пісня для якоїсь мелодрами, такої драми, от, хорошо. Щоб я це прям, знаєте, слухав, ні, я це не скачаю собі, цю пісню. Ну, може, і скачаю, знаєте. От, якщо вже, знаєте, послухати ці всі, що ми слухали, то ні. А от цю ще, може, скачаю, знаєте, так грустить собі слухати і грустить цю пісню. Це да. Флюребель. Така, знаєте, ніжна, про любов. Він так переживає, що він любить ту бабу. На що вона тобі треба? Такий розвиток наростаючий. Він з кожним разом все більше-більше вокалу нам дає. Мені здається, якщо вживу він гарно заспіває, він буде по журі дуже високо. Журі люблять таке. Ну, звісно, журі голосують і за просто якісь номери прикольні, і за прикольні пісні, але не так часто. Все одно в журі я замітив, що вони голосують за вокал. Або коли вони бачать якогось крутого артиста. От прямо артист, от Швецію вони завжди оцінюють. Хоч не завжди люди з цим погоджуються. Він якийсь індус чи що він? Хто він? Індія, мабуть. Бриджик іде, і потім зараз нас, як ми взорвемося, то взорвемося. О, нам крупним планом знімають його костюмчик. Правильно.
Оця ідея, коли тобі от у тебе такі костюми, ну, тут от все в цих, як це, зеркалах, чи що, і відбивають бліки, як це, що це, зайчики оці, да, сонячні. Господи, на Євробаченні це майже кожен рік таке буває. Не знаю, що вони хотіли цим доказати, і який сенс це несе для пісні. Ну, жите. Може, він співає, що там любов, як на осколки розбиваються. І Македонія, і Дотер була на цьому, на мелоді-фестивалі. Боже, він так співає, що аж плюється. Депла, жите. Молодець. Ну, такий хороший вже. Ну, такі, де вони таких беруть? Такий прям, знаєте, Мальмо. Мальмо. У нас буде Євробачення у Мальмо. Ну, як це його звати? Сіляме, як що? Сіма, сі, слі, що? Слімане. Слімане його. Слімак чи що? Ну, він на Слимака теж, кстати, похожий. Слимачок такий. Ну що, Боже, Господи, прости, ми послухали з вами всі пісні цьогорічного Євробачення. Поки що, які на даний момент доступні, от знаєте. Для початку хочеться сказати, що от все, знаєте, слабенько. Слабенько для України це хорошо, в нас все одно пісні сильні. Виберемо якусь сильну пісню, я думаю, не будемо голосувати за слабких. Україна поки що на першому місці по букмекерам. От, ну, я думаю, що це не просто так. Все одно побачили наші пісні, і люди ставлять ставку. Ще ставлять ставку на Ісландію, що там палестинець поїде, палестинці будуть підтримувати. Ну, Євробачення — це така штука, ставите. Там в основному завжди слабенькі пісні, і от тільки там декілька сильних. Оце кожен рік таке саме. Треба знайти собі фаворита із цих слабеньких пісень, і все буде у вас добре. Тому, мої красавиці, дякую, що були зі мною, подивились ці не дуже хороші пісні, ну і Францію, і Албанію. От, сильніше з цього відео, це, от які мені подобаються, це Албанія, да, воно нафталінове трохи, але от Албанія, от є свій стиль, і вони його гнуть, і все. І воно не ужасно, чесно, не ужасно. Албанія така жінка, як завжди, знаєте, я вже знав, чого від них очікувати, шок, вау, ефекту немає. Ця пісня, що 10 років назад була така сама пісня, що зараз така сама пісня, там вже плагіат подавай, не подавай, там все договорено. Пишіть, як вам, хто для вас поки що на даний момент подобається серед всіх цих наших учасників. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, і якщо вам сподобалось відео, реакція, підтримайте, в описі є банка. І там можна закинути туди пару копійчин, підтримати молодих талантів акторів. Все, пока-пока.